Ну, а які ж солодощі без ігристого? І яке ж свято без ігристого? І наша наступна номінація має таку саму назву – «Ігристий напій року». І ігристий напій року – «Фьорелі Фраголіно». «Фьорелі Фраголіно», я хочу запросити для отримання нагороди Андрія Немировського, виконавчого директора компанії «Регно Італія». У святкового настрою є ім'я «Фраголіно Фьорелі». Офіційним та ексклюзивним імпортером «Фраголіно Фьорелі» в Україні є компанія «Регно Італія». Я вас вітаю. Скажіть, а скільки ви можете ігристого випити за вечір? Особисто я, ну, думаю, десь пляшку можу. Пляшку одну? Так. А дві? Ну, це вже буде важко. Ігриста, як правило, це аперитив. Добре, а ми вже говорили тут про п'яну вишню, скільки українці випивають за день вихідний. А фраголіно візьмемо за місяць. Скільки українці випивають фраголіно за місяць? У вас же, напевно, є статистика? Так, звичайно. І скільки? Ну, якщо взяти за середній місяць, тобто в грудні більше випивають, там літом трошки менше, там по-різному, так? Але в середньому нашого саме ігристого Фіорелі та випивають 1 мільйон в місяць. 1 мільйон пляшок? В місяць? Ну, це заслуговує на оплески. В українців гарний смак, що я можу сказати. Ну, ця нагорода ваша. За усей весь мільйон пляшок на місяць. Ну і, напевно, ви хочете подякувати за цю нагороду? Всім добрий вечір. Звичайно, я хочу подякувати, ну, в першу чергу, своїй команді. Напевно, 4 роки десь орієнтовно ми перший раз привезли цей такий напій. Ніхто його перед тим не возив. Ну, буквально дуже маленькі були продажі. І за 4 роки ми вийшли на перше місце, обігнавши там світових дуже відомих бренди. І це однозначно тільки завдячуючи нашій команді. Тобто дуже вам дякую. Також хочу подякувати нашим покупцям, які, ну, без них би ми не були, не досягли таких успіхів. І своїм партнерам. Дякую. Ну, а ці оплески вам за усі здобутки, і нехай цих здобутків буде ще більше. Ми вас вітаємо.